Добрий день, дорогі наші глядачі! Низько вітаємо вас у передачі «Живий русинський язик», «Живоє русинське слово». Тема нашої передачі – русинська співанка. І низько до нас прийшла наша чистована гостя Надія Мерцин. Це заслужена артистка України і солістка Закарпатського народного хору. Вітаємо вас! Вітаю! Пані Надя, я така рада вас низько бачити. Ви ж щось принесли сте в тій папочці, Так. майже такое щось інтересне. Інтересно. Для мене інтересно, бо то моє життя. Щось ти з собою нам Я принесла в першу очередь старий збірничок нот «Подкарпатські співанки». Йой! Випущено у Празі. І продавалося по цілому світу. Даже, подивіться, $1 в Америці коштував цей збірничок. І от на тих співанках я й виросла. Це наша сімейна реліквія. Почну з того, що всі у нас у родині співали. Мені Бог дав таку сім'ю, що я себе пам'ятаю з 3-річного віку. Знаєте, де ми починали співати? Починали співати в церкві. Батько мій був дяком по-нашому, але всі в селі його пан учитель звали, тому що він був дипломований дяк, закінчив півцеучительську школу, семінарію в Ужгороді. І як дипломованого дяка його направили у село Олешник Виноградівського району. Ага, знав, то Егреш. Егреш по-мадярськи тоді, да. Але взагалі батьки мої з Мукачівщини, з села Зняцево. Мама мала сопрано. Батько був ліричний тенор. Ну, старший брат від мене на 3 роки старший, то дитячий альт був, а я дискантом співала. І ми на крилосі 4 цілу службу допомагали батькові, підспівували, бо 3-річна дитина як може їм співати. То мої були перші уроки співу у церкві. А яку тямите май любимо свою співанку дітську, коли ти були маленька? Ну, дітські співанки, мама мені дуже много співала. І колискових, і просто таких дитячих пісеньок. От теж «Паде дощик». І потім той «Паде дощик» мене догнав аж у дорослому віці в Закарпатському хорі. От. Почала я співати, кажу, в церкві, потім у садочку, у Егрівському, у селі. А потім батько став священником в 56-му десь році. От мені було 10 років, і ми виїхали звідти в перший його приход. А перший його приход був Рахівський район, село Апша. Йой, то так у горах. Дуже далеко. Тому у мене змішалося все. І долинянські пісні, що в долині, і гірські співанки. В Ужгород ми приїхали 61 рік тому назад. Мені було десь 12 років. Отак. От я дуже хотіла вчитися співати, страшно. Ще на Рахівщині в школі всього 2 роки я там вчилася. І ми приїздили в Ужгород, уявіть собі, з хором шкільним в Ужгород. Ми приїжджали сюди на якусь олімпіаду, я там вічно співала, як усе. Брат грав на гармошці. Так що ми брали саму активну участь з дитинства у співах. А як ви потрапили у Закарпатський народний хор? Ну так я ж тобі говорю, приїхали ми в Ужгород. Ну, я вже для дитячої музичної школи була завелика, 12 років, але на щастя, тоді в Ужгороді була вечірня музична школа для робітничої молоді, так сказати. Я туди пішла вчитися співу. І попала до дуже гарного педагога Поліни Антоновни Милославської. Дивися, вони Боже, тут разом з чоловіком. І от вона мені відкрила дорогу у Закарпатський хор «Моя мрія». Перший раз я Закарпатський хор почула, знаєш де? У той же Апші, у школі в нас на подвір'ї, цей громкоговоритель був великий такий ще, знаєш. І там я перший раз Закарпатський хор почула. Тече вода каламутна. А то до Милославський керував? Так, Милославський ще керував у тих роках. І я то як почула, тут і співанки, все, я лише у Закарпатський хор хочу співати. І, звичайно, що вчилася я в неї 5 років.
От, Ну, вони самі в цій родом школі. були із Вони з Санкт-Петербурга. Санкт-Петербурга Я були. читала, що дуже надзвичайно інтелігентна була Так, сім'я. вони виїхали в зв'язку з революцією, емігрували і жили спочатку у Празі. Потім приїхали в Ужгород. І Милославський, от перший основатель, ну перед ним трошки той Добродєєв був, наскільки знаєш історію Закарпатського. Але він почав обробляти перші наші співанки. І збирав їх сам по селах. Збирали, артисти всі збирали в той час. Всі, хто приходив у хор, Боже, як то мудро. першим ділом, ви звідки? Я з Іршавщини. Ну, заспівайте свої іршавські співи. А ви вудкіть, а я вудкіть. Боже, І він перший обробляв закарпатські пісні. І в першому концерті, який відбувся в 46-му році, в якому я ся родила, там були перші його обробки. «Дівчино, прощай», наприклад. «За горою високою», «За горою високою». Це все його перші обробки. У мене вдома є архівні ноти, і ще його почерком написані. Ну, я і так багато взяла папіря всякого. Ну, так от, його дружина у хорі була першим викладачем вокалу для оцих всіх необроблених самоцвітів. Бо тут люди з сіл приходили, як взяти того ж Івана Опаленника. Простий мурник по-нашому, каменщик, мурував людям фундаменти, строїтель такий був. І він прийшов, як заспівав, це було просто божественний тенор був. Не оброблений. І вона от всі ці голоси, прості, народні, перша старалася трошки так, щоб вони зливалися, щоб ансамбль якийсь був. І я от попала якраз до неї. Вона вже тоді викладала в музичній школі, в училищі, спів викладала, вокал. Звичайно, що всі ці 5 років я наслухалася про закарпатський хор всю історію. Всю історію. От першого дня, як все готували до того першого концерту, як на тих возах їздили по селах, збирали костюми. В першу чергу треба було одіти людей якось. І перші костюми були буквально із кожного району натуральні, як люди носили, так, як учули, що створився такий хор, і люди віддавали самі свої найпарадніші, найкращі святочні костюми. І так хор одівся перший раз в костюм. По столах ще були, ну, із долини групами так стояли, з різних районів, хто по столах, хто у чоботях, хто у топаночках таких цілих на шнуровку старинних. І от так перший раз одівся хор, і ці перші співанки співали у обробці Петра Милославського. Ну, і я закінчила школу музичну цю, 5 років провчилася і хотіла поступити на вокальний відділ у наше музучилище. І треба ж було в тому році якраз не був набір. У 65-му році не було набору. У музучилище на вокальний відділ. Поліна Антоновна мені каже: «Дітка, не переживай, поступай на дирижерський, там будеш і петь, і дирижувати». Ну, так це і стало. І от у мене фотографія. Випускники диригентсько-хорового відділу. От був юбілейний рік, бачите, 46-й. Оце от. А ви у костюмі народному. А я в костюмі, да, я єдинственна. Я думала, що і Клара Лабік одіне костюм, але так вийшло. І от тут всі, розумієте, наші світила, корифеї. А костюм розробляв Федір Манайло? Ні, костюм розробляли старі Манайло, а це Медведська була така художниця. Ну, художники ся долучали до того. Звичайно, там Манайло дуже багато багато зробив. І афіші перші Манайло малював, сам намалював. Ой, Федір Іванович такий молодий. Всі, Ходанич, тут же Віктор, заслужений артист, всі майже Петро Михайлович Рак теж закінчував, Кричко закінчував хорове диригування, Собко, ну тут дуже багато. Надія Васильівна, єдно маю до вас таке запитання. Дуже тепер по інтернету такий відеозапис старий гуляє, дуже много поширень. 64-й рік Закарпатський хор співать. І ще чорно-білий така зйомка, а там лише сказано, я не знав, кого то виклав у Ютуб, але ж сказано ж із фільма «Соберіть Венеру». Якийсь був фільм такий всесоюзний, і там такий фрагментик. І дуже соліст, ну так співать, ну такий парадезний у нього голос, неймовірний.
Я коли перший раз учула Мурашкиня пробрали, а тепер коли переслуховую теж. І знаєте, звідала у наших ков то соліст. І ніхто не годен точно повісти. Кажуть, може тот, а може тот. Це може я вам тепер мало уключу, той мав з собою мобілку. А ви мені скажіть, ков то такий соліст, бо звук неймовірний. Може, проникайтеся. Однозначно, Іван Упальник, про якого я тільки що згадувала, Йой, із села Ворочово, простий каменщик, прийшов у хор при Кричкові вже, при 65-й рік то вже Кричко диригував, і то я його ще застала в хорі. Він співав тоді ще, співав не лише сам, а й в дуеті з прекрасною солісткою. Зараз я тобі покажу. Так, прекрасна солістка його в парі була, от Тереза Степанівна. Боже, яка красуня. Бач? То чудо. Заслужена артистка. А я пам'ятав, за неї розказував ще Кречко, керівник, і казав, що така була красива, що коли виходила, Уже її плескали. плескали від одного її вигляду, що Ну, натільки дуже файна жінка. Так. Вона перша, до речі, дістала звання заслуженої артистки, а Іван Опальник, на жаль, не Так встиг. і не дістав. Так і не Господи. дістав. Може, тоді дуже Та це таке, прискіпливо, Боже що мій. немає освіти музичної, Господи. все то. А скажіть, будь ласка, такомуся співанню можна вчити, це то треба родитись? Ні, то такі голоси народжують раз у 100 років, казав ще Кричко. А такі, як у Терези Степанівни або у нашої Клари Лабик, то взагалі може раз у 300 років всі О, такі Господи. голоси народжують. Знаєте, і Морянькиня дотепер пробирають, бо я ще думав, що так форшлаг годен був успівати і природньо. Природньо. І ось тепер когось будеш і вчити, а може буде і не годен, бо то треба чувствувати. Ану, згадай, як наш отець Фьодор говорить. Не робіть ніякі там викрутас, не робіть ніякі викрусати. Відкрили сте рот, так як говорите, так і співайте. І вони так і співали. Як Бог їм дав голос, так і співали. Ну, і це Так що в краса. мене учителі в хорі були неперевершені. А яка має любима ваша співанка, котру ви солірували із Закарпатським народним хором? Ну, навірно, паде дощ. Все-таки І дивіться, паде і дощ? тепер погода така. І я ще восени родила, так що дощ то для мене то якраз нормально. А так із таким сріблястим голоском, я коли то слухав, знаєте, ну чистіший От голос. видиш, навіть я такої- попутала із Катєю Боршобаня, яка була перша виконавиця цієї пісні, то Кричко записав ту пісню і обробив для хора. І я мала теж приклад, хоча тоді я лише на пластинці її слухала. І всі мені казали, ну ти точно та, як Катя співаєш, точно. А це взяли сте з собою, би указати в ефірі і нашим глядачам і цю співанку, як ви Так, співали? десь вона Десь є. сте взяли, ай? Десь я Ну взяла. добре, то по тому. По тому. А то по тому. Паде дощ, низенько це спущать, котру любить, додому не пущать. Такого, як оце маю я, кружалеві я, милого любити, велика пасія. Такого, як оце маю я, кружалеві я, милого любити, велика пасія. Паде
нас хлопці з вечора